світлини про евакуацію дітей поїздами «Укрзалізниці» така експозиція розмістилася у залі очікування Ужгородського залізничного вокзалу. Тут ви бачите кадри початку повномасштабної війни в Україні. Тут два вокзали – Харків і Львів. Харків як, в суті, східний хаб для евакуації людей з Краматорська, з Лимана, з Дружківки і так далі. Туди з'їжджалися тисячі людей з перших днів. Це на фото 1 березня. Це день, коли по центру Харкова вдарили ракетним ударом. А це Львів – вокзал, який приймав сотні тисяч людей щодня для того, щоб стати хабом для них, пересадковим далі до Європи, до безпеки, до інших західних міст, та й сам Львів прийняв тисячі людей. Тому ці дві світлини, вони, в принципі, демонструють дуже, дуже гостро, дуже неявно демонструють, як саме відбулася евакуація на вокзалах «Укрзалізниці». Реалії війни у такому ракурсі побачили 4 фотографи і об'єднали у тематичну виставку «Єдність заради майбутнього». Вокзал «Ужгород» приймає виставку, яка є символом єдності України, так, яка з початку війни дуже затронула всі серця українців. Найбільше мене вразила ця картина, тому що тут зображені діти, жінки з маленькими дітьми. Це велике горе, велика біда для всіх нас, але діти – це наше майбутнє. Те, що їм прийшлось пережити в цей період, це дуже страшно. Тому ми, дорослі, працівники цього вокзалу, намагалися робити все для того, щоб наші дітки, які сюди приїжджали евакуаційними поїздами, з жінками, з чоловіками, старі люди, намагалися робити все, щоб вони себе відчували як вдома. З 24 лютого вокзал Ужгорода прийняв 500 000 людей. По 5-6 евакуаційних потягів привозили за добу понад 120 тисяч осіб, каже Юлія Ільченко. Було страшно, найважче емоційно-фізичне навантаження відійшло на другий план, але впоралися завдяки волонтерам, за що їм велика подяка. Всі українці, вони однієї крові, вони всі з однаковими цінностями. Ми бачимо це щодня на всіх вокзалах, на всіх перонах і так далі. Ми розуміємо, що наші діти, діти з Лимана, діти з Мелітополя, діти з Херсона, діти зі Львова, вони однаково мріють обійняти маму і однаково мріють жити у вільній країні. Тому для нас це символ того, що за що ми боремося, за що ми всі боремося. «Укрзалізниця» евакуювала до безпеки 1 мільйон дітей та 4 мільйони людей, українців. Відтак, для нас важливо показати, що ми всіх їх плануємо повернути сюди, повернути нашими поїздами, і в цьому і буде єднання всієї країни. Виставку презентували урочисто у День єднання. «Укрзалізниця» встановила, що поїзди потяги єдності. Це вивезені десятки тисяч наших співгромадян з-під обстрілів, з регіонів, де йде війна. Треба завжди мати мужність собі, не відмінити рейс, їхати без світла, їхати під бомбардування з вибитими вікнами. Це все зробила «Укрзалізниця», і це достойно уваги. І це той подвиг, який робили залізничники для того, щоб зберегти життя і здоров'я наших громадян. Ознайомитися із тематичною експозицією на залізничному вокзалі Ужгорода можна протягом місяця. Рівно стільки триватиме виставка.